Для переробки сміття у Ромнах презентували проєкт «Екоклін». Це один із переможців конкурсу проєктів обласного управління молоді та спорту. Ціна, що він коштує – 55 тисяч гривень. Як саме перероблятимуть відходи і за допомогою кого – далі Маргарита Сахно. У рамках проєкту встановили компостер у Недригалівській школі. Він вироблятиме гумус. Його вистачить для 3-4 сотих гектара землі. У такому термокомпостері черв'яки. Вони їдять органічні відходи. Черв'яки, яких ми будемо досліджувати, вони відносяться до класу кільчастих червів. Вони дуже корисні для природи, тому що перетворюючи органічні речовини на гумус, вони тим самим сприяють і удобренню ґрунтів, вони сприяють і розпушують ґрунт, що корисно для рослин, і допоможуть нам переробляти відходи із нашої шкільної їдальні. Нам привезли черв'яків у контейнері. Вони не їдять рибу, м'ясо, не їдять свіжих рослин, їдять крупу, каші. Компостери виготовлені з морозостійкого пластику. Один коштує 3 тисячі гривень. Такі ж отримала і ця школа у Ромнах. Використання компостера буде для нас доречно на наших навчальних заняттях, на заняттях наших гуртків лісівники-дендрологи, а також для того, щоб наші діти розвивались гармонійно саме в екологічному плані. Тут 8 років діє шкільне лісництво. Доглядатимуть за черв'яками учні 7-10 класів. Анна 2 роки цікавиться екологією. Вона одна із тих, хто реалізуватиме проєкт. Я дуже рада, що до нас у школу завітали такі люди, які дали можливість нам робити такий гарний гумус для удобрення дерев і різноманітних квітів. Мета проєкту – очистити природу від сміття. Гроші конкурсу виграла громадська організація «Новий світ». Із пропорційним співвідношенням дорослих і маленьких. Вони здатні до розмноження, якщо у них будуть комфортні умови, певна вологість, температурний режим і нормальна кількість харчів, вони здатні розмножуватися і утворювати гумус. У кожному компостері 750-800 особин. Їх загалом роздадуть 8 школам 3 районів – Липоводолинському, Недригалівському та Руменському. Маргарита Сахно, Сергій Мілевський. На часі новини. Окрім подарованих компостерів, у школах влаштовують презентації. Розказують та показують про моролики, як можна сортувати тверді відходи. Зокрема, пластик, папір, утилізовувати батарейки. Ставку ж на першому етапі зробили на органіку, бо це наглядно і простіше зрозуміти дітям. Це, в принципі, дуже актуальне таке завдання, актуальна тема. Органічні ці відходи, які легко біологічно розкладаються, вони складають приблизно порядка 40% загального обсягу відходів, ну, по масі, якщо брати. Ну, я більше тут бачу таку, як інформаційну цінність, дійсно, там і інформування школярів, і батьків.